Починаємо з аварії з п'яним водієм у Дніпрі. Він збив людей на пішохідному переході і ще й протаранив дві автівки. Кермувальник Порше наїхав на пішоходів, коли ті саме перетинали дорогу. Після цього в'їхав у легковик Кіа, що рухався зустрічною смугою і зачепив припарковану газель. Зупинився лише, коли увігнався у стовп. Троща сталася в середмісті, передню частину Порше розгатило вщент. Свідки аварії кажуть, чули три гучні удари. Припускають, що водій гнав більше сотні кілометрів на годину. Свидетели слышали, что полицейский, он сразу признался, что даже без драгера, без ничего, как бы я признаю, что пил. Всех возмутило то, что он тут начал орать, что это не пешеход. За это люди даже уже собирались как бы наказывать. Постраждалих пішоходів ушпиталили до лікарні Мечникова. 36-річній жінці зашили рану на голові і відпустили додому. А от 44-річний чоловік в реанімації. У нього забій головного мозку 3-го ступеня. З геморагічними вогнищами, субдуральна гематома, закритий перелом гомілкової кістки. На ранок він свідомості, стан його стабілізувався. У поліції підтвердили, у 54-річного водія виявили в крові 1 проміл алкоголю. Це пів пляшки горілки. Чоловіку загрожує до 3 років тюрми з позбавленням водійських прав на рік.